Мир вам. Мир. Браття, сестри, ви не будете сваритися, як я буду українською мовою проповідувати на Україні. Я розумію, що це Херсонська область, не Рівненська, не Львівська. Але як я? Мені буде краще. Я вам прочитаю на російській мові, добре? А проповідувати на українській. На українській. Дуже знайоме місце Слова Божого. Книга чисел, 21 розділ, такі слова. Числа, 21 розділ, такі слова. От гори Ор відправились вони путем Чорного моря, щоб мінувати землю Єдома. І став народ малодушествувати на путі. І говорив народ против Бога і против Мойсея. Зачем ви вивели ви нас із Єгипта, щоб умереть нам в пустині? Ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивела эта негодная пища. И послал Господь на народ ядовитых змеев, которые жалили народ, и умерло множество народа из сынов Израиля. И пришел народ к Моисею и сказал: согрешили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись Господу, чтобы он удалил от нас змею. И помолился Моисею о народе, и сказал Господь Моисею: сделай себе змея и выставь его на знамя, и всякий ужаленный взглянул на него, останется жив. И сделал Моисей медного змея и выставил его на знамя. И когда змей ужалил человека, он взглянул на медного змея, оставался жив. И другое место Слова Божьего. Євангеліє від Іоанна, третій розділ. Сьогодні вже нагадувався один тільки вірш, я зачитаю чуть-чуть вище, із 14-го вірша. Євангеліє від Іоанна. І як Мойсей вознес змію в пустині, так должно вознесено бути сину человеческому, дабы всякий верующий в нього не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал сына своего единородного, дабы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Братья и сестры, я вам скажу, что это велика привилегия для моей души бути сьогодні в Херсоні разом з гуртом Авен-Єзер, з моїм сином Петром, мене також Петро звати, і моїм теж сином і зятем Валерою. І сьогодні просто служити вам. Такий буденний день, але вас так багато сьогодні прийшло, для того, щоб просто бути нам і предстояти перед лицем Господа. Амінь, браття, сестри. Я не знаю, чи вам подобається, як брати співають з гурту Авен-Єзер. Ну, мені подобається. Мені подобається. Багато років я вже з ними співпрацюю, багато ми їздили, в різних країнах бували, в різних країнах. І переносили труднощі місіонерської праці, доріг. Ви знаєте, інколи не досипали, але не скажу, що на Україні не доїдаємо, мабуть, навпаки, рівно, що і в Америці так само. Але, браття, сестри, все рівно нелегка праця. Маючи сім'ю вже більше 20 років, Бог покликав їх безпосередньо. В Америці кажуть full-time ministry, повний робочий день працювати для Бога. І от вони працюють і проповідують Євангелія. І нехай Бог воздасть йому Царстві Небесному. Амінь, браття, сестри, нехай Бог воздасть за кожну добру справу, яка робиться на землі. Щире вітання хотів би передати від нашої церкви, називається Славі Каспол Чорч, місто Федералвей, штат Вашингтон, наш старший пастор Сергій Миронюк і від працівників нашої місії Good Samaritan Ministers або місія Добрий Самарянин, також місія Федералвей. Щире вітання для вас усіх. І вас запрошуємо в Америку до нас, будь ласка. Будь ласка, приїжджайте, відвідайте нас і будьте нам служити. Добре, співати, вірші розказувати і проповідувати так само. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Браття, сестри, можна було б, звичайно, можна було б. Трошки розказати за служіння, за працю нашу. Можна було б, але часу немає, часу немає. Я думаю, що ми якось через Олександра Федорчука передамо вам фільм за нашу працю. Добре, ми такі документальні зробили. Правда, його декілька років назад зробили, але по тих проєктах ми працюємо і зараз. Або фільм називається «Зов серця Індія», про Індію, про поїздку, такий документальний фільм.
І ви зможете подивитися. Я бачу, прожектор у вас є, можете подивитися трошки за наше служіння. Після того, як ми поїдемо від вас. Добре, браті, сестри? Просто продивитися. Колись, може, буде більше часу, трошки могли би і розказати за працю. А на теперішній час я хотів би залишити деякі думки із цього місця Слова Божого. Деякі думки. Одне, що я вас попрошу, моліться за братів гурту Авангеза. Моліться за місію Агапи, яка знаходиться у вашому місті Херсоні. За Олександра і Віру Федорчуків і всіх працівників, які допомагають у цьому служенні. Всіх працівників. Ви знаєте, ми приємно вражені великою жертвенністю їхнього служіння і праці, яку вони звершують тут на Україні. Їх з радістю би забрали в другу область. З радістю. Повірте, що я вам кажу. Особливо в Києві, в Київській області, там, де бурлить усе, прогресує, розвивається, як і в політичному плані, так і в духовному плані. Ви розумієте, багато є таких конкретних ділових братів, які забрали би і Федорчука, і Віру, і їхню сім'ю, і всю місію Агапа, щоб тільки в Києві вони були і працювали. Або ж в других областях. Полюбили Херсон. Полюбили Херсон. От. Саша, мабуть, дуже добре Віру любить, а Віра з Херсона, правда? І так воно все зв'язано. От вони в Херсоні. Воно нелегко добиратися з Києва сюди і назад, як треба десь вилітати. Але ж любов до народу, любов до міста має велике значення. Велике значення. От наш бувший президент Джордж Буш в Тексасі проживає, має ранчо, землю свою, любить і туди їде. Любить і туди їде. От. Звичайно, якщо вони будуть десь від'їжджати, моліться, щоб Бог благословляв перельоти, поїздки на дорогах. Дуже хотілося б, щоб життя продовжилося ще і можна було попрацювати для Бога. Тому що та праця, яку вони звершують, вона є нелегка праця. Це праця, ви знаєте, з дітьми-сиротами, безпризорними. І багато-багато вже ударів диявол наніс в їхні дитячі руки. Навіть вони цього не розуміють і під душою це відчувають. І от потрібно протягнути руку, сказати слово, сказати сильне слово, щоб воно спрацювало. Допомогти фізично, допомогти духовно, допомогти душевно, допомогти фінансово, можливо, для того, щоб якось сформувалися молоді люди і жили для Царства Божого. І це дуже важливо. Браті, сестри, це дуже важливо. Сьогодні ці маленькі діти, і ми не звертаємо на них уваги, неначе, вони там сидять. Ну, в їх же своє життя є, щось вони люблять, щось їм подобається, щось не подобається. Дуже швидко, повірте, вони виросли, а ми постаріємо. Ви розумієте, дуже швидко. І один Бог знає, хто з них виросте. Бо, можливо, великі Божі люди будуть, великі Божі люди. І вони будуть служити тисячам, ми цього не знаємо. Але коли ми їм служимо, Богові це подобається. Браті, сестри, нехай вас Бог благословить вашу церкву. Звичайно, вчора Миколаю я бажав і сьогодні вам. Я дуже хотів би, щоб пробудження, таке сильне пробудження було на південній Україні, щоб захватило не тільки Херсонську область, а весь Крим. Отак, по-настоящому, серйозно, від Духа Божого зруйнував народ Божий і молилися, шукали лиця Божого, От. Ви знаєте, кожен раз, коли ми літаємо в Індію, я був вже там 6 разів цього року, 7 раз плануємо в грудні місяці летіти, ми зупиняємося в церкві, де старшим пастором являється Йонгі Чо. Це Корея. Південна Корея. І мені так подобається бути в цій церкві, дивитися на їхню працю, на їхню структуру, як вони працюють, як все налагоджена їхня робота. І я дивувався, ну звідки такий величезний успіх? Церква нараховує, говорить, 850 тисяч членів церкви. Це не в одному приміщенні. І багато є філіалів, навіть в Японії, в Сінгапурі, в інших місцях. Через сателіт, вони через великий екран дивляться центральну і слухають центральну проповідь пастора Йонгі Чо. І приходять, і люди каються, багато людей навертається до Бога. Ви знаєте, що я замітив, що являється, ну, якби підваленою або основою їхнього служіння, це те, що вони багато постяться і багато моляться. Багато постяться, багато моляться. Кожен раз ми з нашою групою хочемо поїхати на молитовну гору, просто помолитися. Там такі каютки є, багато, більше 200 їх є. Я кажу, браття, отак одну годину всі туди залазимо і одну годину молимося за себе, за свою жінку, за свою сім'ю, за церкву, за наш штат Вашингтон або за другі штати. От, молимося за пробудження Америки, згадуємо за Україну і просто один час молимося. І ви знаєте, от моляться мені браття, моляться,
Бачу, пройшло півгодини і вже замовкають. Вже тишина така. Ну, до години добувають, бо ми ж домовились годину бути, знаєте. А от вони, корейці, приїжджають, хтось на один день, повністю, цілий день, хтось на три дні, хтось на сім, 14 днів, 21 день, 40 днів. Це піст і молитва. От. Ми приходимо, якийсь дідусь молиться, духом наповняється, молиться, навіть на корейській мові, молиться, і аж приємно стояти і слухати, як люди наповнені Духом Божим. Чи ви знаєте, що це таке, браття, сестри? Знаєте, що це таке, да? Ви знаєте, ж приємно слухати. Ми вже перемолилися і їдемо, а він ще далі собі молиться. Це просто в нього графік такий від Духа Божого, він знаходиться там і молиться за Корею, щоб Бог дав пробудження не тільки в Південній, а в Північній Кореї так само. Це їхній народ. Браття, сестри, хочемо бачити пробудження. Ви бажаєте бачити пробудження в вашій області або на Україні. Потрібно платити ціну. Якщо ми хочемо, щоб Бог зупинив всякі процеси негативні, які трапляються в Америці, якщо ми бажаємо бачити пробудження там, ми маємо платити ціну. І ця ціна якраз є піст і молитва, і предстояння перед лицем Бога, шукання Божого лиця. Воно має дуже важливе значення. Знаєте, багато хотілося б Бог залишити, але просто часу не вистачає. Оцей епізод Слова Божого, де я зачитав, говориться за народ ізраїльський. Народ ізраїльський і вождьом народу ізраїльського був Мойсей. Мойсей. І Господь вів народ ізраїльський в обітовану землю. Бог колись клявся Аврааму, говорив про це Ісааку, Іакову, про те, що я введу в обітовану землю мій народ. Прийде такий час, що вони будуть рабами. Можливо, для них не було тоді це зрозуміло, як, коли, як воно має трапитися. Але був такий момент, прийшов в житті народу ізраїльського, коли в Єгипті поселилися, пам'ятаєте, що коли живий Іаков, тато був Іосифа, і вони поселилися, і там було все добре, тому що фараон був розположений дуже сильно до Іосифа, і відповідно до Іакова так само. Але коли помер цей фараон, став інший, ситуація змінилася. За короткий час розмножився Ізраїль дуже сильно, їх стало багато. І вони жили своїм життям, хоча в Єгипті, але в землі Гесем, у їх своє життя було. Та взагалі євреї, якщо вони живуть в різних країнах, де б вони не жили, у їх своє життя, в їх своє відношення до Бога, в їх свої думки, в їх свої побудження. І важко це зрозуміти. Важко це зрозуміти. Одне ми повинні пам'ятати, що це є Божий народ. Це є Божий народ, благословений Богом. І Бог має особливу справу з народом ізраїльським, незалежно, як народ ізраїльський поступав, або, можливо, зараз поступає. Якщо вони неправильно поступали, Бог їх карав, наказував. Але бували моменти, коли Господь дуже близько був до Ізраїля, дуже близько був. Браття, сестри, ми повинні пам'ятати, це вибраний Богом народ, вибраний. І у Бога особливі плани відносно цього народу і в останні часи життя на землі. Але Господь і для нас, язичників, відкрився, написано із милості, щоб ми, язичники, славили Бога. Амінь, браття, сестри, славили Бога. Значить, це тоді, коли ваш пастор, можливо, в неділю буде говорити «Слава Богу», весь народ повинен, скільки людей не є, навіть діти, говорити «Слава Богу», як в Індії. Скажеш «Алілуя», «Алілуя», отак руку тримають, «Алілуя», «Алілуя» всі так. Алілуя, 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 три рази. Весь народ аж дивується, як так може бути. І це не просто натреноване, а їм подобається говорити «Слава Богу». Як часто буває заклик «Слава Богу», а ми так сидимо і пішли думками десь по огородах, треба закінчити якусь роботу. Або голову пустили, або ми втомлені, або ми дивимося і не бачимо. Або ми це все розуміємо, ну якось так трошки тихенько уста відкрилися. Браття, сестри, повірте, Бог наш достойний слави, Він великий Бог, сильний Бог, могутній Бог. Ми Йому служимо, і Він нам, грішникам, нам, язичникам, відкрився, і ми Його знаємо. Ми знаємо нашого Бога і нашого Царя, і ми служимо Богові, і віримо, прийде такий час, коли Господь прийде за церквою своєю, із нашого народу, не просто українського, а з язичницького народу, з різних народів, Господь забере церкву свою. Від цієї землі, я в це твердо вірю, браття, сестри, для вічного царування, по віки віки у небі. Алілуя, хвала Ісусу. Браття, сестри, ми маємо цим радіти, ви розумієте? Ми маємо цим радіти, ми маємо втішатися, прославляти Бога. От по Божих планах народ ізраїльський має пройти 40 днів і бути в обітованій землі. Це краща земля.
Це земля, де Бог казав, там тече молоко і мед. Це земля була особлива, виділена для народу ізраїльського. Але коли вони вийшли із Єгипта і почали рухатися, Ви пам'ятаєте момент, коли Бог сильну руку протягнув свою і провів їх через Червоне море? Коли фараон опомнився і став доганяти, щоб назад повернути євреїв в Єгипет, і щоб далі вони були рабами. Ви пам'ятаєте, як Бог сильно, сильно заступився за народ Божий? Це навіть не мислимо. Атеїсти в це не вірили. Може, хтось і зараз не вірить, але ми віримо, що то була правда. То була правда. Коли Мойсей і священники війшли в воду, коли Мойсей простер свій жест над водою, я вірю в те, що то правда була, і ви в це вірите. Ви знаєте, вода одна зупинилася, друга ушла. І став такий якби коридор. Повністю по дну цього моря народ ізраїльський перейшов на ту сторону. Фараон дерзнув все-таки так само йти по дну цього Чорного моря, браття і сестри, і там вони лягли, можна сказати, кістьми, або вода їх накрила, і вони всі загинули. Це була сила Божа, сила Божа. Інакше людина нічого не могла б зробити, тому що тремтів Мойсей і весь народ ізраїльський. Але коли вони почали далі йти, слава Божа була конкретна. У день облачний стовп, вночі вогняний стовп супроводжував стан народу ізраїльського. Декілька мільйонів людей. І трапився такий момент, коли народ почав роптати і говорити те, що не потрібно говорити. От я якраз хотів би одну, може, дві думки для вас залишити. Чомусь Бог положив оце місце Слово Божого тут в Херсоні проповідувати. Я не знаю чому, Але я довіряюся Святому Духу, як Бог ложить на серце. Написано в Слові Божому, що «І згори Орат правильно сидів путем Чорного моря, щоб мінувати землю Єдома. І стал малодушествувати народ на путі». Стал малодушествувати. Браття, сестри, стал народ малодушествувати. По-українськи легковажити, легковажити. Другими словами, несерйозно відноситися до того, що являється серйозними речами. Люди стали розслаблятися, інколи кажуть розпоясуватися. Браття, сестри, можливо, в шатрах вони почали говорити в кругу своєї сім'ї того, що вони не мали права говорити. Вони почали думками своїми заходити далеко, так як не потрібно було цього робити. Люди стали малодушествувати. Ослабилась їхня, можна сказати, фокус, як раніше був направлений на Мойсея, як на помазаника Божого, на Бога, на Божу славу, на те, що Господь веде, Бог проведе, Бог доведе в обітовану землю, ми будемо там в обітованій землі. Чи це Божа обітниця? Оце стало втрачатися перед їхнім зором. Вони стали розслаблятися у своєму житті. Браття, сестри, друге, що вони почали робити, це те, що вони почали говорити проти Бога і проти Мойсея. Ви знаєте, коли Бог почув, що вони це говорять, Богові це не сподобалося. Ми розуміємо, що таке говорити проти Бога. Ми знаємо, браття, сестри, що невіруючі люди, навіть, на жаль, на Україні, часто, не бажаючи Богові служити, полюбили цей світ, знаходяться в цьому світі, люблять діла цього світу, гріхи, беззаконня всякі. І написано, що люди не хочуть виходити з темряви на світло, тому що вони світлом будуть освітлені. А от тяга і любов до цього гріха, до темряви в їхньому серці є. І через те там знаходяться в темряві. Браття, сестри, і часто такі люди говорять в адрес Бога недобрі слова. Хульні слова. І взагалі неправильно кажуть. Інколи трапляється якась біда, аварія, нещасні випадки, ще дещо. Вони починають звинувачувати Бога. Бог винний. І не тільки, що Друга вітчизняна війна, ще при пам'яті батьків наших була, браття, сестри, або ще інші якісь проблеми. Бог винний. Хіба це Бог винний в цьому? Якщо так уже чесно дивитися і реально, хіба Бог винний? Хіба не Бог казав, що всякий, хто візьме меч, від меча загине? Браття, сестри, хіба Бог винний, коли люди не хочуть молитися Богові і служити Богові, а потім гріх поражає їх, і вони знаходяться, можна сказати, симптомами того гріха, і воно руйнує внутрішню їхню, як би сказати, суть. Хіба це Бог у цьому винний?
Браття, сестри, хіба Бог винний, коли Слово Боже каже, що кожен чоловік має мати одну жінку, і кожна жінка має мати одного чоловіка. І так мають одружитися, жити і прожити все своє життя до глибокої старості. Можливо, діти будуть одружені, навіть онуків одружать вони. І старенька бабуся, дідусь радіють, що онуки вже... Що онуки вже могли мати весілля і тому подібне. І так прожили своє життя. Але коли воно руйнується і розпадаються сім'ї, і коли чоловік шукає на стороні другу жінку, третю жінку, четверту жінку, і в один момент навіть тою хворобою захворів, хіба це Бог винний? Хіба це Бог винний? Коли прекрасно розуміють, і лікарі кажуть про це, і не наче навіть маленькі діти це розуміють, що якщо будеш курити цигарки, якщо будеш, ти отруєш свої легені, ти отруєш своє тіло. Ми, християни, розуміємо, що тіло наше є храм Божий, написано. Храм Божий, в якому перебуває Дух Божий. Алілуя, хвала Ісусу. І через те, як задають питання, чи можна курити, браття, сестри, мені якось аж неприємно це слухати. Але люди оправдують це, оправдують. І вони курять, вони отравлюють свій організм. І приходить такий момент, той же самий рак легенів, або якісь другі проблеми. І він молодий, але він згорблений, як дідусь старенький. Хіба це Бог винний у цьому? Хіба це Бог винний, що, до прикладу, пішов красти десь, грабити якийсь будинок і не розраховував, що винтовка там є у того дідуся, і він взяв пальну з тої винтовки і прострелив, живий залишився, але єлі-єлі спасли в лікарні. Хіба це Бог винний? Він що, посилав красти, як написано в Слові Божому, що не кради. І так багато можна, браття, сестри, пунктів говорити. Не пийте вина. Не пийте вина або алкоголю. Написано, не дивися на вино, як воно іскриться, як я своїми словами передаю, і як рівно укладається в чаші. Бо тому що потім воно як яспід вжалить тебе, і твої очі будуть блудно дивитися на чужий жінок. Хіба люди цього не розуміють, що не можна робити? Вони питання задають, а як жити, щоб горілку не пити? А як жити, щоб не веселитися? Як весілля зробити, коли не буде горілки? Понапиваються, і потім від тої горілки, браття, сестри, руйнуються їхні сім'ї повністю. І диявол просто поражає. Хіба це Бог винний? Люди звинувачують Бога. Я хотів би, церква дорога, що ніколи у нашому житті в адрес Бога ми не говорили поганих слів. Ніколи! Ніколи! Нехай не допустить Господь в нашому житті. Добре, в адрес Мойсея. Це вже відноситься до священства. До священства. Бог поставив в церкві своїй, написано, апостолів, євангелистів, пророків, пастирів, вчителів. І вони якраз являються основою будови церкви Христової. Не просто приміщення, православна церква або молитовний будинок. А церква Христова – це живі люди, оправдані, омиті кров'ю Ісуса, прощені, живі люди, які люблять і чекають свого Спасителя. Оце є церква, жива церква Ісуса. Хвала Ісусу, браття, сестри. І ми входимо в цю церкву. Вона складається з локальних церков, але вся вона одна єдина вселенська церква чекає день, коли буде вічний шлюб. І жених наш Ісус Христос явиться за своєю церквою. Браття, сестри, і це дуже важливо. І в цій церкві якраз служителя Божі знаходяться. І ми не маємо права говорити того, що ми не маємо права говорити. Чи не може чоловік з жінкою щось сказати про пастора? Може. Але те, що будує, те, що можна сказати, навіть кажеться рідний чоловік або рідна жінка, але неправильно воно говориться в адрес священства, неправильно. Бог на небі контролює це, чує Бог. І в один момент в житті трапляється таке, що кажеться, не чекав, чому воно таке трапляється. Як багато, браття, сестри, дозволяють члени церкви, як багато дозволяють люди, які просто приближені до християнства, або невіруючі люди, в адрес священнослужителів говорити недобрі слова, неправильні слова, засуджувати, принижувати, обесценювати, відводити в сторону і тому подібне. Повірте, не маємо права ми цього робити. Не маємо права. У Бога є вистроєна правильна субординація, як потрібно служити і предстояти перед лицем Бога, і як потрібно підкорятися служителям Божим. Браття, сестри,
І чи ми маємо право щось підказати пастору? Маємо право. Але написано в Слові Божому при свідках, при двох свідках, як щось воно неправильно. Але якщо ви почули якусь інформацію, вам подруга передала, і можна її прийняти, і зразу ж її роздвоїти, розстроїти далі, щоб вона розходилася, особливо негативно. А можна її притримати і уточнити. Багато дезінформації ходить, дуже багато. Браття, сестри, ціль диявола – принизити не тільки християн, а принизити служителів Божих. Ви знаєте, в духовному світі, як ніколи, служителям Божим важко жити і працювати. Дуже важко. Тому що диявол направляє всі сили. І неначе, знаєте, як удар за ударом наносить по сім'ях служителів. Принаймні, я це можу сказати за Америку. Я можу сказати і співчуття відношусь до тих служителів Божих, в яких великі переживання у сім'ях трапляються. Вони цього не чекали. І, можливо, навіть і правильно служили, пристояли перед Богом. Но ціль диявола вдарити. Він бомбить буквально. Саме більше наносить удари по служителях Божих. Воно, як і в армії, стратегія така. Якщо вбити генерал, полковник якийсь, або ще той, який йде впереді, губиться народ, губиться вояки, не знають, що робити, як іти воювати. Тому що той, який стояв попереду, його немає. Браття, сестри, не стане служителів Божих, не стане тих, які пристоять перед лицем Бога, не стане тих, які будуть піднімати свої руки. Ви займете їхнє місце, ви станете на їхнє місце, ви будете ходатайствувати за народ. Почує Бог вашу молитву, дасть Бог відповідь на те, коли ви будете пристояти. Можливо, йти в слідуючу сім'ю, потім в слідуючу, не досипати, пізно вечором приходити. Я інколи дивлюсь на служителів, по правді, мене аж за душу бере. Їхнє життя і маси проблем народа Божого лягають на плечі, і їх потрібно вирішувати, їх все збільшується і збільшується. І як вирішувати, коли трапляється в народі Божому того, що раніше не було? Браття, сестри, але треба ж його нести, і Бог запитає колись звіт за служіння кожного служителя Божого. Я не буду довго зупинятися на цій думці. Но хотів би цю думку залишити для вас, церква, дорога тут у Херсоні. Поважайте служителів Божих. Поважайте, піднімайте їхній авторитет, моліться за них, благословляйте їх іменем Бога. Сьогодні вечором додому прийдете і просто помоліться за вашого пастора, за деяконів, за служителів, за всяку діяльність і всякі служби, які є в вашій церкві. Господи, благослови! Боже, дай твою підтримку! Боже, нехай твоя рука підтримає! Благослови його дружину, назовіть по імені її! І це дуже важливо в духовному значенні. Ми цього інколи не зауважуємо, не придаємо цьому значення, але воно має велике або благословіння, або прокляття навіть у нашому житті. І це є правда. Народ ізраїльський почав говорити проти Бога і проти Мойсея. Почав малодушествувати. Думку залишу малодушествувати. Не звертати серйозну увагу на серйозні речі. Браття, сестри, ми живемо в останній час дуже тривожний. Ви знаєте, в духовному плані воно не так, як було 20 років назад. І реально ми це все бачимо. Останнього часу ослабіває віра в Божий народ. Може, ви скажете, тут невіруючі є деякі люди, а ти про те кажеш. Браття, сестри, вони зрозуміють, про що я кажу. Якщо не до кінця зрозуміють, браття, сестри, вони зрозуміють, бо вони живуть в оцей останній час, і тим більше тиск переживають зі сторони диявола. Ослабіває віра, ослабіває молитва. Часто буває, вона витісняється із сім'ї. Браття, сестри, я інколи студентам говорю, скажіть, шановні, от коли в нас заняття проходять, як ви думаєте, от вранці, скільки часу ми молимося? Вранці. Скільки? 5 хвилин? 10? 15? Хтось каже 10, хтось 15 хвилин. Добре, пишемо 15. Добре, в обід, скільки разів ми молимося, або скільки хвилин ми молимося? Хтось каже 5 хвилин. Я кажу, давайте 10 запишемо. 10 хвилин записали. Добре, а вечором, коли ми втомлені, приходимо з роботи, скільки хвилин ми молимося перед Богом? Хтось каже, 20 хвилин. Добре, пишемо 20. І так виходить, 20, 10 і 15, 30, 45 хвилин. За цілий день. А остальне, браття, сестри, а остальний час, весь час, нам треба працювати, вирішувати питання і ті, і другі, і треті, і четверте, і п'яте. І голова зайнята цими суєтливими моментами різними, ми все вирішуємо. Повірте, дорогенькі, я вам це говорю і собі це саме говорю.
Браття, сестри, на землі 70 років будемо жити, при більшій крепості 80, а в Царстві Божому по віки віків, там пріоритет наш, там вічний дом, там вічне життя наше буде. І ми пріоритети повинні збільшити у напрямку Царства Божого і того, що касається душі безсмертної життя. І як би хотілося, щоб дійсно ми шукали Бога більше в наших молитвах і в читанні Божого Слова, як брат Ростислав говорив. Амінь, браття, сестри? Воно має духовне значення. Браття, сестри, і народ малодушества. Я би хотів, щоб ми дійсно останнього часу старалися ревнувати, шукати лиця Божого. Говорять і на Україні так само. У неділю повний молитовний будинок. А от приїдь у п'ятницю на молитовне зібрання, менше людей, значно менше. У нас те саме. Браття, сестри, не те саме. Моя душа скорбить. Ви знаєте, там, де приходить пробудження, там все міняється. Там все міняється. І якби воно прийшло по-настоящому, повірте, люди весь коридор би зайняли і старалися сюди проникнути, і цю ашери або служба порядку стояла б і не пропускали людей. Все було би забито повністю людьми, якщо так можна сказати. Чому? Тому що дійсно від Духа Божого Господь діє. Бог являє свою славу. І це дуже важливо. Ревнуйте про це. Ревнуйте про це, браття, сестри. Моліться за нас, щоб так само дійсно Божий огонь загорівся. І щоб він горів. Ми не маємо права малодушествувати. Як воно буде, то буде. І де там син пішов десь 12 ночі, поїхав. І я не знаю, де він. Я не знаю. Уранці мама навіть не перепитала, бо тато, де ти був? Ну він вже не в добрих місцях був, не в добрих місцях. Уже він другий раз або третій раз туди попав. Ще два рази попаде. І просто диявол накине сітку, захватить його. І мама буде молитися 10 років, Боже, помилуй мого сина. Відійшов від тебе, або стане добре справи робити. Браття, сестри, скільки сьогодні потрібно стояти в проломі за своїх дітей? Боже, Боже, захисти! Боже, захисти розум в школі від всякої дияволської програми. Боже, захисти тоді, коли вони по дорозі школи йдуть. Боже, захисти, коли різні компанії захвачують їх. Коли різні предложення бувають і тому подібне. Хто буде стояти в проломі за дітей наших? Перше всього тато і мама. Боже. Може тоді, коли діти сплять, нічний час, піднімається тато і піднімається мама. Боже, почуй молитву, тримай мого сина. Тримай мою дочку, Боже, доведи до царства Твого. У цей останній час великого, можна сказати, соблазна на землі і різних переживань. Господи, дай, щоб віра їхня збереглася до кінця. І вони були правдивими християнами і дітьми Твоїми. Нехай Бог цьому допоможе. Браття, сестри, дуже коротко, Богові не сподобалось, як Ізраїль поступав. Не сподобалось, що Бог робить? Посилає ядовитих зміїв. І вони почали жалити народ ізраїльський. І написано множество народа. Ви розумієте, що таке множество народа? Багато синів і дочок народа ізраїльського, вони впали мертві. Їх оці змії жалили, і вони просто помирали. Вони цього не чекали. Вони думали, що як і раніше будуть говорити проти Мойсея, навіщо ти вивів нас із Єгипта? Краще би ми там залишилися. Тут немає м'яса, тут немає чеснока, тут немає цибулі і тому подібне. Ми краще там були і тому, і так далі. Браття, сестри, Богові це не сподобалось. Взагалі, як ми робчимо в нашому житті, Богові це не подобається. Браття, сестри, повірте, що я вам кажу. Богові це не подобається. Можливо, маленька квартира, не вистачає місця. Влітку жарко, зимою, можливо, холодно. Можливо, бувають моменти, коли на роботі начальник десь ущемляє і неправильно поводиться з нами. Браття, сестри, ситуація якась трапляється з родиною, і воно достає наш дух, і нам так нелегко буває. І, браття, сестри, ми починаємо язиком своїм говорити те, що не треба, роптати перед Богом. Повірте, Богові це не подобається. І тоді не сподобалось. І в один момент Бог підводить неначе лінію, і ці ядовиті змії жалять. І ви знаєте, коли це стало траплятися, приходить тоді, можна сказати, зупинка, конкретна зупинка для синів і дочок Ізраїля. І вони приходять до Мойсея, і вже не так, як раніше. Навіщо? Та навіщо? Чому так, Мойсей? А вони: Мойсей, помолися Богові, щоб Господь зняв оцих змій, вивів звідси, щоб ми залишилися живі. Бачите, що таке священство?
Бачите, що таке Мойсей, що таке пастир-служитель Божий? Якщо все добре, то добре. Але якщо якась біда, я бачив братів і сестер, які зі слізьми приходять, браття, помоліться, прийдіть у дім, браття, я прошу, ми машиною своєю завеземо або ще щось зробимо. Браття, сестри, і написано, Мойсей воззопів до Бога. І Бог Мойсея почув. Бо Бог чув Мойсея. Він був близький до його серця. Слава нашому Господу. Браття, сестри, і дивіться, що Бог каже. Бог не міг би сказати, дати вказівку, ангела післати. І змії в один момент відповзли і на тому кінець. Дивіться, що Бог каже. Мойсей, зроби мідного змія, похожого на цього змія, і на жесті постав за стану. І нехай він там стоїть. І кожен, хто вжалений оцим змієм, значить вони далі жалять, нехай вони з вірою подивляться на цього мідного змія і будуть жити. Отут же мала бути віра кожної людини. Ви знаєте, так би люди не хочуть йти за стан, або так не знають, що робити, да мені болить, да я не витримую, я помру. Плач, крик, розчарування і тому подібне. Але це умови Божі. Браті і сестри, в нашому житті інколи Божі умови є. Нам не хочеться, а Богові це подобається, або Бог так бажає. Ми би того не робили, а Бог бажає, щоб ми робили його. Ми би так не поступали, а Бог бажає, щоб ми так поступали. У Бога є свої плани. Чи ви розумієте, про що я кажу? Свої божественні плани. І як важливо, коли ми підкоряємося Богові. Браті і сестри, оце план. Подивися на цього мідного змія. Ти маєш іти за стан, ти не можеш іти. Нехай твої рідні несуть тебе. Нехай тащать тебе на плечах. Ну ти маєш вийти туди, приблизитися близько і подивитися на той жест, на того мідного змія. Ти маєш з вірою подивитися і тільки тоді будеш жити. А інакше помреш у своєму шатрі і все життя твоє закінчилося. Це були Божі умови. І народ ізраїльський нічого не міг зробити. Тому що так Бог проводив народ ізраїльський. Ви знаєте, написано в Слові Божому вже в Іоанна, Іоанн говорить, і пов'язується місце друге із тою подією, старозавітньою подією. І як Мойсей вознес змію в пустині, так должно вознесено бить сину человеческому, дабы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную. Амінь, браття, сестри. Ви знаєте, і отак, як Мойсей возніс змію в пустині, це пророче слово, яке говорилося за нашого Спасителя Ісуса Христа. Що прийде такий час, і він має бути вознесений, піднятий, тільки не на жесті, а на хресті. Говорять, хрест Голгофський, тому що на Голгофі він був розп'ятий. Браття, сестри, не мідні змії, не ці змії ядовиті, які повзають. Можливо, в Херсоні їх не так багато, але також, може, є десь. Браття, сестри, але гріх від гріхопадіння Адама і Єви, він проникає в людство, він входить в дома, він входить в родини великі, інтелігентні. Там, де все культурно, все правильно. Але пробирається оцей гріх, як змій пробирається і ужалює тата, маму, дочку, сина і тому подібне. І люди живуть на землі, і не наче кажуться вчені, розумні, благородні, але мають оцей укус оцього гріха. І там як яд, і цей яд починає поражати людей. Люди цього не розуміють. Як часто буває, вони заблуджуються тим, що стараються боротися своїми силами до того часу, поки приходять якесь розчарування. Я не буду зупинятись, просто часу не вистачає деякі приклади привести, але я бачив цих людей, які вжалені оцим гріхом, які роздавлені, розчаровані, розбиті, які не бачать майбутнього зовсім. А таке воно було раніше, плани, ви знаєте, цілі, бажання, не наче все устрояється, але в один момент попробував, згодився. Ви знаєте, дав можливість дияволу прийти, і диявол поразив. І тепер люди розслаблені і нічого не можуть зробити. Ви знаєте, скільки в Херсоні тих людей? Молодих, гарних хлопців і дівчат. Але зараз не можуть звільнитися від наркотиків. Не можуть. У теперішній час в їх ломки або шукають, руки трясуться, щоб колотися. І вони, їм 20 років, а вже здоров'я повністю немає. Може смерть дивиться в очі тільки через те, що це не змія, гріх вжалив їх колись.
3 роки або 4 назад. І це наслідки того, і все, не можуть звільнитися. Скільки тих, які роблять гріхи, одні вночі, а другі в день їх роблять. Можливо, законно, офіційно, може навіть на державному рівні, неправильно перед лицем Бога, неправильно, і каже, це ніхто не бачить, жінка рідна не бачить, поїхав відрядження, як там дорогенька благословила, їсти дала на дорогу і тому подібне, а звідти приїжджає чоловік, очі не може жінці свої дивитися вже, і якось старається, як справи добре, все нормально, причина яка? Причина, вона не знає. А Бог на небі все бачить і все знає. Браття, сестри, ви розумієте, все бачить Бог і знає. Якщо написано в Слові Божому, зародиш думок наших Бог знає. Вони правильні, неправильні, мотиви наші, почуття, бажання наші, слова, які говоряться, наші відношення, тим більше гріхів, які проти целомудрія, гріхи, які проти Бога, гріхи, які проти людей, гріхи навіть, які проти держави, Бог це все бачить. Можливо, дехто скаже, а як у цій країні жити, щоб не грішити? Я вам скажу, є люди, які живуть так, які живуть, але кожен день читають Євангелія і рівняють своє життя, так, як говорив Ісус, так, як Він вчив, як апостоли вчили, і стараються жити. Якщо щось неправильно зроблено, то кажуть, Боже, прости мене, плачуть, сльози течуть, прости, Боже. От сказав таке слово, і воно якось як вилетіло, це слово, воно не добре, ранило, воно неправильне це слово, прости мене. Боже, а другі сквернословлять, тисячу слів говорять і навіть не задумуються, щоб вибачитися. А Бог оце все зважує. Одне зважує, друге, Бог все важить. І прийде час, коли прийдеться давати відповідь. Браття, сестри, колись люди були поражені гріхом, і тепер вони поражені. Але я дякую Богові за те, що більше, як 2000 років, в одному зібранні один брат каже, 2011 років, як Ісус Христос помер за наші гріхи, за наші беззаконня. Хвала нашому Господу. Браття, сестри, є такі грішники культурні, інтелігентні, правильні, неначе грішники. А є взагалі розвратно живе і проводить своє життя. Бог бачить серце кожної людини. Ніколи людина своєю праведністю, добрими ділами не зможе отримати життя вічне. Тільки через жертву Ісуса, тільки через смерть Христа, тільки через Його святу кров, яка має омити, очистити серце. Браття, сестри, ми буваємо кращі, обновлені, святі люди, праведні люди через жертву Ісуса Христа. Але це не означає, що ми не повинні рухатися дорогою освячення. Ми повинні це робити. Браття, сестри, за нас помер Ісус, за нас помер. Він полюбив нас, написано, любов'ю вічною, полюбив нас. І простер до нас своє благовоління. Ви пам'ятаєте той момент, коли у вашому житті Бог до вас протягнув свою руку, достукався до вашого серця, камінним воно було закрите, але Божий Дух працював над вами, працював, і в один момент розкололося, розщепилося оте камінне серце, і Бог написано, забрав те серце і вложив плотяне серце, і воно стало зовсім друге. І ми стали як маленькі діти, Боже, кажемо, почали плакати, раніше не плакали. Це Божа благодать, алілуя, хвала Ісусу Христу. Скільки сьогодні оправданих Богом людей, скільки людей, які не на мідного змія дивляться тепер, а на розп'яття Ісуса, знаходяться в Херсоні, в Києві, в Вінниці, в Америці, в Японії, в Індії, будь-де, але піднімають свої очі, піднімають в бідних і багатих країнах і перед собою бачать розп'яття Сина Божого, Ісуса Христа, справа і зліва два розбійники розп'яті, а Він праведний. Праведник, який не зробив ніякого гріха, облитий кров'ю, віддає своє життя, щоб рятувати людей від вічної загибелі. Може, ти на цьому місці знаходишся, Бог тебе спас. Він бажає тебе спасти. Може, ти не відчуваєш свободи в твоїй душі. На цьому місці Господь хоче зняти тягар з твоєї душі і дати тобі волю, тому що Ісус помер. Помер за тебе і дав життя вічне. Я запрошую, будь ласка, підніміться на ноги, ми будемо зараз молитися. Будемо молитись. Церква дорога, я запрошую всіх, будь ласка, всі.
Закрийте ваші очі. Закрийте ваші очі. Ми будемо молитися зараз. Ви можете молитися такенько. Будь ласка, всі закрили очі ваші, всі. І починаємо молитися. Браття, сестри, я вірю, що Господь є сьогодні на цьому місці, у цьому зібранні. Прийшов у цей будинок культури, чи як він називається, але християни тут збираються. Господь прийшов, щоб рятувати вашу безсмертну душу. Може, є на цьому місці люди, які хотіли б своє серце віддати для Ісуса Христа. Ви бачите, як гріх жалить, як гріх поражає. Ви бачите оці переживання ваших душі, і ваше серце б'ється, і ви знаєте, і лякає завтрашній день, і ви не знаєте, що буде завтра. Що буде завтра? Друзі дорогі, вам потрібно прийти до Ісуса Христа, прийти до Нього і сказати: Боже, я йду до Тебе, прости мене, Боже, омий моє серце кров'ю Твоєю святою, я вірю, що Ти за мене пострадав, пролив свою кров, я вірю, що Ти є живий Бог, я вірю, що Ти, що моє життя в Твоїй руці, я вірю це, Боже, допоможи мені, допоможи. Якби люди звернулися так до Бога, якби вони кликали до Нього, просили у Нього милості, Він ісцілив би ці рани. Він ісціляє сьогодні рани. Но там, де звертаються до Нього, надіються, вірять на силу крові Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу Христу! Я роблю цей заклик. Може, є на цьому місці люди, хто хотів би покаятися перед Богом, хто хотів би, щоб за нього сьогодні помолились в цьому зібранні, хто хотів би просто вийти сюди до алтаря Божого, навіть будинок культури – це алтар Божий, і сказати: Господи, Господи, до Тебе йду. Іду так, як син йде до батька. Боже, помилуй мене, Боже. Помилуй, допоможи, Боже, я до Тебе йду. Я не хочу йти до людини, я втомився вже в житті. Боже, до Тебе йду. Помилуй, прости мене, Боже. Чи є такі люди, хто потребує такої молитви? Будь ласка, підніміть вашу руку. Підніміть вашу руку. Хто хотів би, щоб за нього помолилися? Будь ласка, я вас запрошую, підніміть. Я бачу підняту руку. Бачу підняту руку. Хто ще хотів би, щоб за нього? Бачу, дякую вам, дякую вам. Хто ще хотів би, щоб за нього помолилися? Хто хотів би сьогодні вийти сюди і сказати: прости мене, Боже! Прости мене, Боже! Я не хочу, щоб диявол поражав мене. Я не хочу, щоб гріх зражав мене. Я не хочу. Прости, що мої уста говорили недобре, неправильно. Омий моє серце, Боже! Браті, сестри, нема більшої радості, повірте, як жити на землі і не боятися завтрашнього дня. А вдруг аварія, а вдруг просто вночі ляжу спати вечором, а вночі я не проснуся. А вдруг моє життя закінчиться, як багато людей тремтять. Вони не знають, що буде завтра, бо немає Ісуса в їхньому серці, немає віри в їхньому серці. Але свята Божа людина має свободу в душі, свободу, волю має. Ви розумієте, що то є? Якщо вночі, значить вночі. Якщо в день під ранок, значить під ранок. Господь забере мій дух. Моє тіло залишається, а дух мій отворяється до Господа. І я з ним буду по віки віків. Ви вірите в це, браття, сестри? Ви вірите в це? Є це віра вашої душі? Чи, можливо, просто її немає? Господь сьогодні запрошує. Запрошує Господь. Браття, сестри, я прошу тих, хто підняв свої руки, будь ласка, вийдіть сюди допереду. Будь ласка, дорогенькі, вийдіть допереду, ми будемо за вас молитися.